Наприклад, ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять. І засвідчується майбутнє, тому що насправді наші діти – це наше майбутнє, і це для них ми створюємо. Запорізька область першою в Україні побачила презентацію проєкту «Інтерактивна книга». Співавторка ідеї Надія Грачова приїхала зі столиці, аби розповісти про всі переваги та цікаві моменти такого сучасного навчання. Виникла ідея створити дещо цікаве, дещо інноваційне для нашої молоді, для старшокласників, для тих, хто зараз готується до складання ЗНО з української мови і літератури. Нас підтримав Український культурний фонд. Цей проєкт реалізовувався в програмі «Культура плюс». Це кроссекторальна співпраця. І ми поєднали онлайн-частину, офлайн-частину і кіно. Офлайн-частина – стилізований квест-бокс, що містить механічні та електронні загадки з української літератури. За словами організаторів, у час, коли молодь так цікавиться різними гаджетами, ігрова платформа – саме те, що треба. Всередині можна подивитися всякі загадки. Тобто є ключ, відкривається дверцята, і після того вся інтерактивна книга, вона стає активною. Онлайн-частина розміщена на спеціально розробленій iLearn-платформі. Зареєструвавшись, учасник потрапляє на сторінку квесту, де його зустрічають інтерактивні герої. Завдання можна проходити як за допомогою офлайн-боксу, так і самостійно. У нас є три основні герої, через яких ми комунікуємо з нашими гравцями. Це Тарас Шевченко, це Леся Українка і Іван Франко. Ми залучили дуже багато експертів, тобто всі питання вони перевірялися викладачами, експертами з освіторії. І все, весь матеріал він є корисним. Після проходження квесту учасник отримує так звані вчибакси, якими можна розрахуватись за участь в навчальних вебінарах та курсах. Крім того, є можливість пройти заключний тест на перевірку знань з української літератури. Заплановано ще проведення онлайн-презентації для вчителів української мови та літератури, де ми більш детально розкажемо їм, як долучитися до проєкту, як долучити молодь, їх учнів. Покажемо їм книгу. Якщо вони хочуть долучитися офлайн, то їм треба звернутися до обласного центру патріотичного виховання молоді. Завдання квесту побудовані навколо тем, які необхідні в підготовці до зовнішнього незалежного оцінювання. Тому ініціатори проєкту запевняють, тренажер є надзвичайно корисним для кожного старшокласника. Такими новими формами роботи саме дітей ми можемо зацікавити до нових знань, до літератури, до культури, до історії. Тому дуже добре, що на території нашої України з'являються ці нові форми, нові ігри, нові квести. Ми сподіваємося, що цей проєкт це тільки перший з української мови і літератури. Далі ми плануємо його масштабувати на різні предмети. І сподіваємося, що дійсно старшокласниками взагалі учням цей матеріал буде досить цікавим. Анастасія Халецька, Едуард Куріков, ТВ5.